Учені розробили пристрій, який захистить літніх людей під час падіння і допоможе уникнути травм, зокрема перелому шийки стегна. Це інтелектуальний дивопояс. Він кріпиться на поясі у людини і розкривається подібно подушці безпеки в автомобілі. Швидкість і кут падіння визначає мікрогіроскоп, а розкривається пояс завдяки сигналу мікропроцесора. Надій йде у продаж прилад вже найближчим часом, а коштувати буде приблизно $570. Дослідники працюють над створенням вакцини, котра допоможе попередити хворобу Альцгеймера. Ідея виникла ще у 2013 році. Вченим знадобилось більше 5 років, аби отримати повністю функціональну вакцину. Команда вже почала тестувати її на мишах. Розробка спрямована на специфічний тау-білок, котрий зазвичай знаходиться у мозку пацієнтів з хворобою Альцгеймера. Цей білок є одним з компонентів так званих клубків, що порушують здатність нейронів спілкуватися один з одним. Після серії ін'єкцій учені проводили тести і з'ясували, що тварини, котрі отримували вакцину, впорались з завданням набагато краще, ніж ті, які її не отримували. Учені виростили кістки на ребрах овець, які далі були використані для фіксації щелеп. Кожній з овець в дослідженні було імплантовано 4 біореактори на ребра, завдяки чому спеціалісти виростили зайву кістку у цілій вівці, яка попередньо була сформована у необхідну форму. Матеріал, вирощений з використанням роздробленої кістки, виявився найбільш схожим на натуральну кістку, тому був використаний для імплантатів. Через 12 тижнів дослідники з'ясували, що кістка, вирощена у біореакторі, зв'язалася з сусідньою кісткою нижньої щелепи і м'які тканини виросли над ділянкою рани. Спеціалісти розробили пристрій під назвою «коробка пам'яті» для людей з пізньою стадією хвороби Альцгеймера. Це спеціальний стіл, який допомагає стимуляції мозку. Він заповнюється предметами, до яких прикріплюється датчик з технологією радіочастотної ідентифікації. Тобто кожен предмет можна активувати. Коробка їх розпізнає. Система відтворює звуки, тобто дуже легко пов'язувати предмети з певною музикою. А рухи фіксуються за допомогою інфрачервоного випромінювання. Звісно, що завдяки розробці повернути назад хід деменції неможливо, але поліпшити якість життя та підтримувати активність мозку можливо.